Сьогодні 13 жителів Миколаївської області отримали від служби зайнятості ваучери на підвищення кваліфікації. У Миколаєві на вулиці Пограничній з напівпричепу сідлового тягача висипалося більше 10 тонн кукурудзи. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Добрий день. На екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні 13 жителів Миколаївської області отримали від служби зайнятості ваучери на підвищення кваліфікації за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Про це стало відомо під час заходу «Ваучер. Динаміка професійного сходження». За словами директора обласного центру зайнятості Дмитра Оборонька, людям старше 45 років не так легко конкурувати з молоддю на ринку праці. Тепер, після вручення ваучерів, з їх власниками будуть підписані контракти та вони почнуть навчання. Вирішила отримати додаткові знання у своїй сфері, тобто IT-інженерія, це HTML-програмування, далі веб-дизайн, копірайтинг, то, що треба зараз на сьогоднішній день. І сьогодні у нас на меті саме довести цю інформацію до роботодавців, що ця програма, вона працює. І сьогодні ми готові за наші кошти, за кошти фонду соціального страхування від безробіття, компенсувати суму ваучерів на навчання цих людей. Чому? Тому що категорія цих людей, які отримують ваучери, це 45+. Ви знаєте, що завжди у цих людей, лева частина людей має проблеми з працевлаштуванням, з конкурентністю на ринку праці. І ви знаєте, що роботодавці вже на сьогодні, на жаль, відносяться до такої категорії людей, які вже за віковою категорією 45+, не так, можливо, зацікавлено, як до молодих фахівців, які на сьогодні з ними достатньо мають високий рівень конкуренції. Тому сьогодні ми зібрали таку категорію для того, щоб видати 13 ваучерів, загальна сума більше 130 тисяч гривень на перенавчання, на підвищення своєї кваліфікації. Ці люди будуть навчатись в нашому Миколаївському вузі. Сьогодні вранці, у вівторок, 5 березня, на вулиці Пограничній у Миколаєві з напівпричепу сідлового тягача ДАФ на ходу висипалося більше 10 тонн зерна кукурудзи. Автомобіль їхав вулицею Пограничною з боку вулиці Московської у напрямку Садової. На перехресті з вулицею Малою Морською у напівпричепі автомобіля відкрився задній борт. Вантаж розсипався по дорозі на 200 метрів. Приїжджі автомобілі розкатали зерно в кукурудзяну крупу. Водій разом з помічниками лопатами намагаються зібрати решту зерна. В районі проведення операції об'єднаних сил тренуються навідники, механіки та оператори бойових машин піхоти 1. Далі про це у матеріалі нашої колеги з телерадіостудії «Бриз» Інни Оверчук. Який би не був професіонал, але без належної практики з часом людина втрачає навички. Особливо це стосується військових, адже озброєння та військова техніка потребують від військовослужбовців посиленої уваги та концентрації на досягненні цілі. Цілком зрозуміло, що ті, хто сьогодні у складі об'єднаних сил боронять рубежі нашої держави на сході України, повинні мати ці навички, відточені до автоматизму. Тому військовослужбовці однієї з бригад, що виконує завдання у смузі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Схід», провели тренування з механіками-водіями та операторами-навідниками бойових машин піхоти БМП-1. Досконалення навичок навідників, механіків-водіїв, тому що потрібно постійно підтримувати бойову готовність, особовий склад. Періодично воно навички забувається, але ми завдяки такими заняттями, виїжджаючи на певні рубежі для здійснення виконання стрільб, це планове заняття, щоб особовий склад постійно був в бойовій готовності, постійно, як говориться, вдосконалював свої навики. БМП-1 оснащена кулеметом та гарматою 2А28 «Гром» калібром 73 мм. Стріляє на відстань до 4 кілометрів. Сьогодні ж українські захисники працювали по мішенях, які знаходились на відстані 700 та 1200 метрів. Також навідники-оператори, виконуючи вправи стрільби, тренувались влучно знищувати піхоту, кулеметні розрахунки та техніку противника. Ми відпрацьовували за навчальні стрільби. Працювали як по приборам наведення, так і без. В умовах поганої видимості ми працювали і
з приборами наведення і без по столу навики наробляли, щоб могли ми вести бій у будь-яких умовах. За словами наших військових, на передовій БМП використовують у разі потреби, і вона здатна дуже ефективно відбивати ворожі атаки. У Миколаївському центральному районному суді продовжилося судове засідання стосовно трьох жителів Одеси, підозрюваних у пограбуванні та вбивстві жительки Миколаєва на Аляутському узвозі. Під час засідання розглядали письмові докази. Судове засідання оголошується відкритим, продовжуємо роботи кримінального провадження, внесення до єдиного реєстру судових розслідувань за номером 120/371/504/2050/1/2018 року. На судовому засіданні розглядали письмові докази, представлені прокурором, акти лабораторних досліджень, ухвали та заяви суду, протоколи огляду трупу та протоколи оглядів місця події. По марті підсохшої крові трупне закляніння відсутнє, трупні плями біло-фіолетового кольору розташовані в області спини та задніх поверхень кінцівок. Адвокат Степан Бабчук, який виступає за сторону захисту, звернувся до суду із проханням виключити з розряду доказів протоколи огляду. Я хочу зрозуміти, це був протокол осмотру місця події або все-таки протокол обшуку. Якщо це був протокол обшуку, я хочу спитати у прокурора, чи є належна ухвала, яка легалізувала процес проведення цього обшуку. Якщо такого документу нема, то я вважаю цей процесуальний документ неналежним процесуальним доказом та виключити його із розряду доказів. Шановний захисник, як ви звернули увагу, перед тим, як було оголошено протокол огляду місця події, було зачитано заяву про дозвіл на проникнення та огляду володіння особи. На підставі вказаної заяви було проведено огляд, в ході якого було і встановлено особисті речі потерпілої Щербан. Все інше я вже поясняв, яке не має доказового значення. Про який обшук ви говорите, я не розумію, його не проводили, і я вам вже пояснив, що на підставі заяви проведено вказаний огляд. Виключити його із розряду доказів. В зв'язку з тим, що прокурор намагається підмінити поняття, фактично було проведено обшук, а не огляд місця події. Якщо було повідомлено, що саме в цій квартирі трапилася якась пригода, кримінальна, адміністративна чи інша, я б зрозумів дії прокурора або слідчого. В зв'язку з тим, що там нема повідомлення навіть в матеріалах кримінального провадження про те, що там щось сталося, я вважаю, що це протокол обшуку, він оформлений неналежним чином та з порушенням кримінально-процесуального кодексу. Щодо заявленого захисником обшуком Степаном Мирославовичем про визнання неналежним та недопустимим вказаного доказу, його було оголошено, досліджено, оцінку суд надасть на радчій кімнаті при постановленні остаточного рішення за результатом розгляду вказаного кримінального провадження. Також були представлені відеозаписи з камер відеоспостереження, на яких видно автомобіль Volkswagen затриманого 26-річного Артура Вацмана. Після 9.07 він проїжджає повз міст, виїжджає на вулицю Велика Москва міста Миколаєва. Зараз він буде проїжджати, попереднього нього проїжджала Mitsubishi Pajero, чорна кольор, зараз буде. Був вже. Зараз має їхати Volkswagen Touareg. Я вважаю, що ці докази, відеозаписи зібрані з порушенням кримінально-процесуального законодавства, не в спосіб встановлений цим кримінально-процесуальним законодавством, тому їх неможливо вважати речовими доказами, то прошу їх визнати неналежними доказами та виключити із ряду доказів про вказане кримінальне провадження. Особам досліджено відеофайли, відповідно до яких обвинувачені на автомобілі Volkswagen Touareg приїздили до міста Миколаєва, а також наступного дня вказаний автомобіль направлявся в бік міста Одеса. Маршрут на відеофайлах був зображений саме в'їзд міста Миколаїв через Вароварівський міст, а також поверталися вони також через вказане місто. Під час засідання розглянули відеозаписи з обшуків за місцем проживання підозрюваної Єлизавети Семирикової. Дайте мені слово висказати, я мати, я потерпівша. Ви не розумієте, яка вона грала боль? Вона серце не виробила, вона могла припатити та серце. Ну як це так? Будь на місці, вбивали дитину, вона знімала те золото. Мені обіра казали оці Дарінського чи району. Каже, це не вбивство було, так вбиває животне, а це людину. Це така людина, що потерпіла море, кров на ласа фонтану виливалася, та й місце все в крові. І вона стояла там, вона була.
дали злочин. Вони держали дитину дитину, руки чорні всі були. Ви адвокат? Ви можете своєю потерпілою, яка не юристом, роз'яснити, що є поняття клопотань і емоції, емоції судових дебатів? Будь ласка, зробіть функцію прокуратури. Справу відклали до 19 березня 2019 року на 10-ту годину. Судді Сергій Медюк, Іван Дірко та Світлана Скрипченка продовжують розгляд доказів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 1 серпня 2018 року троє осіб на березі річки Інгул напали на 35-річну жінку, забрали її золоті прикраси та мобільний телефон. Потім один із них кілька разів ударив жінку у голову. Від отриманих травм вона померла на місці. У скоєнні злочину звинувачують Артура Вацмана, Івана Пігарєва та Єлизавету Семирикову. Усі троє з Одеси. Це була остання інформація. Більше новин дивіться о 17-й годині. До зустрічі.